там ви цього погону уберту. І ми сидим з ними Януковича. Я про президента. Скільки людей задвинули в противному палаці? Я хотів би, щоб Януковича, вона умна людина, донесла, що шановний чи нешановний Віктор Федорович, не головне ти, нешановний Віктор Федорович, головне не куди ти какаєш, а як ти какаєш, понімаєш? Дерьму йому однаково, чи у золотий унітаз, чи дерев'яний, чи в землю. Да не дурниця, це правда. Тітушки скомпрометують інцидент, ведуть там війська, які між зброєю, а вас пофотографують і посадять. І наїсися під Богом. Ми нікого не забудемо, ми все згадаємо, хлопці. Так що, друзі, з головою. Ви роботи нам зараз ніколи. Зараз йде 100 тисяч, понимаєте? Зараз йде 100 тисяч. Ви з вашої школи міліції, чи як називається ваше? І от діти, дівчата, такі ж як ви, вийшли і сказали, що ми з вами, ми з Майдану. Не заставляють брудну роботу робити, не загрібають зараз вашими руками. На що вам? Дякую. У нашого президента такого самого.